Жертвами циклону «Глорія» в Іспанії стали вже щонайменше 13 людей, а ще четверо осіб зникли безвісті. Сильні вітри, зливи та снігопади вірують на східному узбережжі країни. Від минулих вихідних найбільше постраждали Валенція та Каталонія. Передмістя Барселони та Жирона підтоплені. У регіоні виникла проблема з питною водою. Повінь зруйнувала дороги та кілька мостів. Сьогодні іспанський уряд збереться на екстрену нараду.